перші три ворожі снаряди влучили в сільську школу. Четвертий потрапив ось сюди в город, внаслідок чого були пошкоджені будівлі та обійстя одразу декількох господарів. В декого немає даху, в декого вікон. Все це люди вже самотужки разом з іншими односельчанами намагаються відновити, відбудувати, аби бути готовими до зими. Да, тут на забор був шифера такий. Повалило було. Дерева, кора так поборала. Молоді деревця там жалко. Та паркан цей весь. А худоба не постраждала? Кури, да, у вас? Кури і кози, кози на балці. Ну, кози не травмовані, ні, і курей не побило. Ні. Як спомняв, мороз пускується. Півдерева ноч. І двері вирвало в веранді. Це вже зробили. Оце ж розбите вікно, бачите? Вон цвіточки повилітали, ну я їх трошки на місто поставила. Ну це нам дали, ми закрили і все. А це не повилітало, бо тут була сітка москітна. Ми постояли, шарахнуло дуже, аж хата затрусилася, вроді як землетрус. Думаю, зараз посипеться, ті залізобетонні перекриття, зараз посипеться. Коли ні, вдержалось, почали сипатися вікна і шифер. Оце ви сюди отак заходите, якщо бахкає, так? Так, товарю. У вас уже і крісло є, так? Да, є крісло наше тут. Наприклад, коли дуже стріляють, чи чуть, що близько до села або в селі, ми тут ховаємося в цьому кугольчику. Тут дві стіни кругом. Так що погріб не йдемо, бо там як завали, там нас ніхто не достане. Частково відновив будинок і сусід Надії Кольчиєнко Олексій Фіберг. На момент обстрілу чоловік з дружиною спав вдома. Каже, вціліли дивом. Паркана немає, там складений вигук. Ми, звісно, хотіли хату перекривати. Але... Ну, не так по-варварську. Вікно оте вибило. Тріщини з'явилися, яких не було, штукатурки. Двері теж. Бабах відкрило, бабах закрило. Побило шифер весь. Це за першою ракетою почав тріщати. Ну, а потім оце четверта була. І стінам досталося. Ну, так. Собаки скавуліли дуже. Ну, слава Богу, вижили всі. І думки не було ховатися, ну куди ховатися? У мене в сусідньому селі родичку то убило. Прилетіло в веранду якраз у погріб, де вона, звичайно, ховалася. Далі по вулиці стоять будинки, які також пошкоджені від обстрілу. Люди, що залишились, поступово латають свої помешкання. Маргарита Галіч, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.